Всім привіт! Продовжуємо серію запитань-відповідей про пірометри та розглянемо ще один важливий критерій при виборі – коефіцієнт емісії. Простими словами, коефіцієнт емісії – це здатність об'єкта вимірювання поглинати та випромінювати інфрачервону енергію, яку на нього посилає та щитує пірометр. Позначається він літерою епсілон. В бюджетних моделях це величина фіксована та стандартно дорівнює 0,95. А в дорожчих моделях її можна регулювати. Чим нижче значення коефіцієнта емісії, тим вищою є випромінююча властивість об'єкта вимірювання. А це, в свою чергу, впливає на точність вимірювань температури об'єкта. Тобто, якщо пірометром вимірювати температуру чорного об'єкта або температуру більшості об'єктів, таких як дерево, вода, пластик, кераміка, асфальт та інші, то підійде фіксоване значення 0,95. Але якщо вам потрібно вимірювати температуру блискучих об'єктів, наприклад, таких як алюміній, полірований чи звичайний, то тут же потрібне підналаштування. Наприклад, коефіцієнт емісії полірованого алюмінію складає 0,1. З інформацією щодо коефіцієнта емісії різних матеріалів можна ознайомитись в інструкції до пірометра. Також її можна знайти на широких просторах інтернету. В зведеній таблиці вказані значення різних типів матеріалів, що допоможе вам точніше виміряти температуру необхідного вам предмета. Дякую вам за увагу, надіємось, вам сподобалось коротке відео такого формату. Залишайте в коментарях пропозиції, що би ви хотіли бачити в наших наступних оглядах. Підписуйтесь на наш канал, також ми є на Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграмі. До зустрічі в нових відеооглядах!